Смачного вам, мої любі друзі! Нам потрібно кусочок м'яса, у мене куряче м'ясо, стакан рису, морквинка, цибулинка, часничинка, грибочок, приправа до плову, паприка та олія. Нарізаємо м'ясо. Наливаємо олійку. Це в нас буде такий постний плівчик. І будемо обжарювати, обсмажувати м'ясо. Зараз добре воно все розогріється і будемо кидати м'ясо. Так, поки м'ясо буде жаритися, я буду нарізати овочі. Так, будемо морквинку нарізати брусочками. Ось так я роблю. М'яско помішуємо. Нарізаємо цибульку. І чесночинка. Далі кладемо цибульку. І обжарюємо до золотистої корочки. Рис промиваємо декілька разів. У мене довгастий рис. Солимо. Перчимо. Ще трішки поджарюємо. Обжарили. Тепер виключаю плитку і буду все це переливати. Казаночок.
Є. Так, тепер дивимося. Морква у мене. І грибочок. Це для пікантності. Значить, викладаю зверху м'ясо. Ось так. Далі іде рис. Розрівнюю і висипаю ще приправки для плову. Ось так. Є. Сіль по вкусу. Ну, я не багато солі кладу. Так, є. Ну, можна трішечки ще. Так. І заливаємо гарячим окропом, щоб покрило. Ось так. Мультиварку. Ще кладу чесночок. І все, закриваю. Ставила на програму каша на 21 хвилину, зосталось уже 13-12. Ооо, пар пішов. Так, що у нас тут вийшло? Ну, дивимося. Ага, рисчик. Куштуємо. Добренька, добренька, яка вийшла, якраз дієтична страва. І ось настав історичний момент. Зараз будемо дивитися, що у нас вийшло. Такий ось дієтичний у нас пловчик вийшов. Ось так. Трішечки, зараз він зустине, волога трішечки вийде. Ще треба трішечки було мені подержати в мультиварці. А я вже як пропіпікало, виключила і показую вам. Смачного вам, мої любі друзі! Хлібчик, перчик, огірочок, помідорка. Так, зараз попробую. А м'яско? М'яско дуже теж м'якеньке. Всім смачного.